Підтягло святкове намисто, вбралося справу зимній шати і вже готове всіх нас вітати. Сяють ялинки у центрі, передмісті, у сквері прибережному і на північному. На лівобережному і красному камені, на Калиновій і Гагаріна, Дніпро наше магічне і різнокольорове, наше улюблене і суперчудове. Ми вітаємо вас зі святом, зичимо щастя дуже багато. Бажаємо дніпрянам всім процвітання, творчого натхнення та здійснення бажання. Хай здоров'я Новий рік нам принесе, і коронавірус нас завжди забере. Ще хочемо батьків ми привітати, здоров'я та любові побажати. Щоб в кожному будинку було завжди тепло, і сяяло успіхом наше улюблене місто Дніпро.